По-перше, прокурор повинен розуміти по закону, як він працює, як він призначається, як він зміняється. Тому що те, що робиться у нас, ну, я не знаю, як реформувалось у вересні минулого року, хто такі пропозиції давав позаминулого. Коли написали, що тепер буде призначати керівників окружних прокуратур, керівник регіональний, без генерального, тобто тепер у нас при будь-якій зміні влади почнуться зміни і окружних прокурорів. Раніше прокурор району, області працював 5 років. Він призначався на цей строк. Було дуже багато людей, які відпрацьовували один строк, потім другий, деякі навіть третій. А зараз у нас рік-два і міняють. А потім хочуть, щоб був якийсь лад. Не буде. Ви не даєте людям працювати. Вони думають не про те, що як ви краще виконати свою роботу, а про те, як при зміні влади наверху залишитись на своїй посаді. А це не дозволяє належним чином працювати. Тому треба дати прокурорам такі ж повноваження, щоб вони розуміли. Я прийшов, якщо я гарно працюю, я відпрацюю свій 45 років. Я в цьому впевнений. Зараз нема такої впевненості. Оці всі постійні конкурси, які ви думаєте, вони тільки порушують, роблять ситуацію гірше. Тому що кожен прокурор не розуміє, який час він буде робити. Тому кожен прокурор, приходячи на роботу, він буде гарно виконувати свої обов'язки, коли і держава буде гарантувати йому належне виконання його обов'язків. Тобто, порядок призначення. Не щоб його кожні 2 роки під нову владу міняли. Я не здивуюся, якщо у нас зміниться президент, наступний скаже, ні, та прокуратура неправильно відбиралась, не тими конкурсами, давайте ще раз проведемо. Цей ящик Пандори відкрили ще в 2015 році. І продовжують. Його треба вже закрити і дати людям можливість працювати. Тому що, на жаль, у нас чомусь всі вважають, що треба привести свою команду так званих реформаторів, які щось зроблять. Ні, не зроблять, не буде толку. На жаль, всі повинні мати досвід роботи. Хто хоче, хай приходять на саму нижчу посаду, проходять всі штабелі і починають працювати. На самий верх не виходить. Що б не казали, де б вони не працювали до цього. Якщо людина не розуміє, як працює прокурор в окружній, зараз в прокуратурі або в місцевій раніше, він не може належним чином керувати зверху. Його будуть обманювати, його підлеглі розказуючи, що можна таке завдання направити, то вимагати, а насправді цього не можна робити. Але він цього не розуміє. Тому після цих всіх реформ, які відбулися за останні 1,5 роки, рівень бюрократії в органах прокуратури не зменшився. Велика кількість завдань, які нікому не потрібні, продовжують йти на місця. Велика кількість підрозділів, які створені тільки для того, щоб підтверджувати своє існування, існують в Генеральній прокуратурі. Всі отримують велику зарплату, всі довольні. Знаєте, я з цього приводу завжди приводжу дуже цікаву цифру. У 2001 році в Генеральній прокуратурі працювало 340 прокурорів і слідчих. А зараз? Загальна кількість їх працівників була 540, а зараз 1860. 3,5 рази більше. Це після всіх скорочень. При Луценка було ще більше. Тож ці реформування чомусь ведуть до зростання штатів, до появи нових якихось посад, і всім треба забезпечити велику зарплату. Робота від цього не покращується. В цьому проблема нашого реформування. Тому що такий підхід означає, що треба своїх людей сюди попризначати, а не вибрати кращих, і щоб вони працювали. Ось і все. Тому закон, безумовно, треба, і там потрібно виписати належні правила гри. Хто обирається, хто працює, і яким чином можна його притягнути до відповідальності і звільнити з роботи. Я кажу раніше європейцям і американцям казав, коли спілкувався, о, чого ви таку реформу робите? Я кажу, зробіть у себе таку. Я хочу подивитися, як німецький чи французький прокурор, побачивши таке законодавство, таке обмеження прав прокурорів, що їм скаже. Дуже б цікаво було побачити. Я коли спілкувався з генеральним прокурором Німеччини і задав питання, скільки за рік прокурорів притягується до дисциплінарної відповідальності. Це вже коли у нас було КДКП і коли у нас ця кількість зменшилась в рази. Він пригадав тільки 6 чоловік, що на порядки менше, ніж у нас. При тому, що кількість прокурорів в Німеччині менше, ніж у нас, але все одно. Так це не рахуючи, що обмеження премій, які у нас були. Тобто, якщо ми не можемо притягнути до дисциплінарної відповідальності через КДКП, був такий орган, який чомусь при реформуванні скасували, хоча я думаю, що він був самий демократичний із всіх створених за час реформування, хоча і був обраний незаконно по другому разу з метою задоволення потреб Луценка.
то зараз подивимося, як будуть працювати нові комісії, які вже повністю підпорядковуються керівникам прокуратури. Тобто ми ніяк не хочемо відійти від прокуратури радянського зразка. Ми хочемо, щоб була вертикаль, всі друг другу підпорядковувалися, але відповідно до КПК не несе відповідальності особи, яка не поставила підпис під документом. Тому зараз усно керівникам процесуальним кажуть, зроби, повідом, а відповідальність хто буде брати? Він же, а не той, хто дав вказівку. Якщо не даш, ми тобі обмежимо премію, ми на атестаційній комісії тебе щось запитаємо і так далі. Тобто механізми впливу на прокурора з кожним роком чомусь збільшуються. Всі реформи кажуть, що ми підвищимо гарантії незалежності, а кожна реформа зменшує. Ось і все. Закон потрібен, і це все потрібно врахувати. Всі помилки, які були зроблені за останні 5 років.